Збив двох пішоходів та зник із місця аварії. Смілянські полісмени знайшли у лісосмузі автомобіль, водій якого спричинив ДТП, унаслідок чого одна людина загинула, інша отримала тяжкі тілесні травми. Правоохоронці вилучили транспортний засіб, до того ж встановили, напередодні машину викрали в сусідній області. Нині встановлюють місце перебування винуватця смертельного наїзду, також відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Винуватцю ДТП загрожує до 8 років ув'язнення із позбавленням права керувати автомобілем до 3 років або й без такого. Полісмени звертаються до свідків, які вранці 7 лютого проїздили автодорогою Золотоноша-Черкаси-Сміла-Умань, аби ті повідомили будь-які дані за номером 102.